Вітаю на каналі Орхи. Мене звати Іра. Слава Україні, героям-захисникам слава і смерть клятим ворогам. Сьогодні хочу розказати про орхідейку Сантус і трішки про досвід і про мої помилки. Надивилася відео про полив добривами квітучих орхідей своїх орходрузів і вирішила собі спробувати підживити орхідею вже квітучу. Хоч я й дала малесеньку дозу добрива, це було органічне добриво, але орхідейка, так можна сказати, стресонула і почала сушити квіточки. Тож, що я з цього всього дізналась, це те, що потрібно орхідеї підживлювати ще до цвітіння і продовжувати це робити, не припиняючи. Тобто, якщо ви через тиждень поливали водою, через тиждень добривом, то треба продовжувати це робити, і буде нам щастя. Тож, які зміни відбулися за цей період, коли вона скинула квіточки? В неї була діточка до цвітіння, вона її випустила і трішки притормозила її розвиток. Наростила трішки корінців, але вона відсушила листочка. Під листочком я знайшла залишок квітоноса, такий наче вирваний він. І багато, бачите, пробиваються корінчики. І що я ще бачу, що над діточкою, той манюнюй, є ще одна діточка. Тож я не дала проквітнути орхідеї, можна сказати, зупинила її цвітіння, і вона вирішила пробудити бруньку. Але так як якраз була в той час спека, вона дала діточку. Тож я досі не знаю, чи це із-за великих температур вона видала дітку, чи це із-за того, що вона надумала вмирати, на що я надіюся, що це не по цій причині. Такі гарні корінчики. Ну, ось така красунька з другою діточкою. Чудова орхідейка Сантус. Всім гарного тихого вечора бажаю. Ми з Юняшею вам передаємо привіт.